Уже 8 років Влад Войцеховський їздить на роботу велосипедом. Мешкає на Червоному Камені, працює у центрі міста. Його щоденний маршрут – 11 кілометрів. І це лише в один бік. Років вже 6 я сезон взагалі не закривав. У нас ситуація з велодвижем така сама, як і з коронавірусом. В принципі, не все так страшно. Але для того, щоб було не страшно, треба дотримуватись певних правил. По-перше, це правила дорожнього руху. Влад каже, треба постійно бути насторожі і пам'ятати. Поїздка на велосипеді – це не прогулянка. Бо на кожному кілометрі дороги чатує небезпека. Найважче долати жваві перехрестя і необладнані ливнівки. По-друге, краще відмовитись від навушників. Їжу з колонкою, тому що під музику їхати веселіше. Але від наушників я відмовився з першого ж разу, тому що в наушниках ти не чуєш дороги. По-третє, якщо не вмієте показувати повороти руками, на дорогу краще взагалі не виїжджати. Велосипедист мусить не просто сигналізувати, а сигналізувати так, щоб його побачили інші учасники руху. Тобто я, наприклад, завжди, коли сигналізую, я не просто там виставив руку, а ще й помахав нею, щоб тебе побачили. Рушаємо. У центр з Червоного Каменю Влад їде по вулиці Набережній. Для професіонала маршрут займає 30 хвилин. Але новачкам слід готуватися до годинної поїздки. На цьому шляху, каже Влад, є три небезпечні перехрестя. Ми сьогодні будемо проїжджати під Кайдацьким мостом. За 8 років на велику я проїхав там лише кілька разів. Тому що кожного разу, коли я там їду, я впускаю кілька кирпичів, тому що там дуже небезпечна розв'язка саме для велосипедистів. Ще одна складна ділянка в районі вулиці Павлова. Ну, якраз цього разу мені було неважко, тому що мій правий ряд крайній був порожній. Двоє велосипедистів були попереду, їх от конкретно зажали, їм вже був зелений. Але ті, хто повертав праворуч, їх просто не пропустили, до речі, порушуючи правила. Потрібно було показувати, що ти повертаєш ліворуч, хоча ти їдеш прямо. Але цим ти привертаєш до себе увагу, ще якщо рукою помахати, то тоді б тебе пропустили. Далі небезпека в районі Річпорту. Тут є три напрямки руху – праворуч, прямо і ліворуч. Нам потрібно ліворуч. Повертати ліворуч одразу – я не рекомендую нікому, тому що ти цим просто порушуєш правила дорожнього руху. Зараз ми повернемо за правилами, доїдемо до кінця перехрестя і перетнемо його під кутом 90 градусів, пропустивши усіх. При цьому ми поїдемо по пішохідному переходу. Тут, розповідає Влад, є невелике порушення. На пішохідному переході велосипедист має спішитися. Весь шлях від дому до роботи Влад зафільмував на відео. Його викладе в соціальні мережі. Це лише перше відео з багатьох. У планах відзняти маршрути з кількох спальних районів до центру. У нас в плані вулиця Робоча, проспект Слобожанський, Перемога, Донецьке шосе. Робіть ваші замовлення, ми там покатаємось. Робити замовлення можна на сторінці Дніпровської асоціації велосипедистів у мережі Facebook. Якщо потрібно проїхатись якимось маршрутом, можливо, разом з вами. Ми із задоволенням запрошуєте, ми покажемо, як проїхати це правильно. Як дістатися на лівий берег, погодився показати Євген. Набережна, потім через пішохідний перехід в сторону площі Старомостова, далі підйом на Старий міст, по вулиці Корони через Віадук, потім вулиця Янтарна, далі через Березинський ринок, через Донецьке шосе на Лівобережний 3. Це близько 20-30 хвилин. А новачкам? Новачкам, в принципі, за 40 хвилин можна впоратись. Євген пересів на велосипед іще 2 роки тому, коли почали ремонтувати новий міст. Зараз його дорога додому займає 20-30 хвилин. Новачкам, каже, потрібно вдвічі більше часу. На своєму маршруті хлопець визначає 2 складні ділянки. Трохи важко було на мості, бо там дуже вузька тротуарна частина і з деякими пішоходами без допоміжного гальмування не міг розминутися. Далі одна невеличка складність – це віадук через вулицю Корони. Його потрібно штурмувати, плюс так само там пішохідної частини взагалі немає, в деяких місцях проламані плити, а проїжджа частина є напливи асфальту. Через погані дороги і тротуари Євген радить пересуватися містом на гірському велосипеді. Такий має ширші колеса, які не погнуться на вибоїнах. Свій маршрут хлопець також зафіксував на відео. Ролик шукайте в мережі Facebook.
приїхали. До нових зустрічей. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.